Величезні штрафи, конфіскації та навіть заборона керування авто. Такий жорсткий набір санкцій очікує на так званих євробляхерів, які не встигнуть розмитнити машини до 23 травня. Цього дня закінчується перехідний період дії спрощеного режиму митного оформлення. Відтепер допомагати виявляти порушників буде поліція. На таких водіїв, навіть якщо вони просто перебувають за кермом нерозмитненого авто, чекають значні витрати. Перший раз національна поліція може накласти штраф на цього громадянина. І ще раз наголошую, того, хто сидить за кермом, а не тот, хто і володіє цим транспортом документально. 8,5 тисяч гривень штрафу буде на того громадянина застосовано. При повторному порушенні вже 17 тисяч гривень штрафу. Позбавлення до одного року права управляти цим транспортним засобом. Взагалі транспортним засобом. Таким чином, штрафи за порушення режиму транзиту чи тимчасового везення починаються від 3400 до 170 тисяч конфіскацію авто та позбавленням права на керування транспортом. Той, хто завезе євробляху, відповість лише за одне порушення перед митницею. Більш серйозна проблема виникне у водія такої машини. Національна поліція на цього громадянина буде складати протокол по 121 статті Кодексу України про адміністративне правопорушення. А якщо цей громадянин сам вез цей транспортний засіб і порушив термін везення, то і митниця на нього складе протокол, і поліція. То буде два різних порушення. Схема консульського обліку діє лише рік. Передача євробляхи іншій особі заборонена, здійснення на ній комерційної діяльності також, наголошують митники. З кінця лютого митниця вже склала на порушників 506 протоколів, загальна сума штрафів становила 8 мільйонів 330 тисяч гривень. В установі кажуть, що власники авто з іноземною реєстрацією мають ще тиждень на виконання вимог митного законодавства у спрощеному режимі.